Поганого житла зараз не буває. Є просто гостра потреба людей у куточку, де можна сховатися від війни. Саме цим керується волонтерка Влада Воробйова, яка допомагає переселенцям шукати житло. Ми провели з нею майже цілий день і покажемо вам не красиву обгортку, а те, із чим волонтерці доводиться зіштовхуватися чи не щодня. Зараз у більшості родин, які виїздять із прикордоння, грошей обмаль, тому вони погоджуються жити в кімнаті в гуртожитку. Влада Воробйова знайшла кімнату, в яку можна заселити людей. За згодою господарів, тільки плата за комунальні послуги. Але перед тим, як сюди заселяться люди, треба докласти чимало зусиль. У кімнаті напередодні потрузіли тарганів. Звідти виїхала молода родина, яка і покинула кімнату у такому стані. Тож треба було довести її до ладу. Картина не для слабкодухих. Купи дохлих тарганів, сліди їхньої діяльності скрізь. І на стінах, і на стелі, і на підлозі. А сморід у кімнаті стояв такий, що сусіди, проходячи повз, намагалися просто не дихати. Ми тут працюємо сьогодні з дівчатами. У нас велика команда з 4 людей. Ми тут прибираємо оселі, готуємо до поселення. Ну, скажу чесно, ми такого масштабу ми ще не бачили. Ми вже сміємось, тут треба плакати, але трошки в нас ми так переводимо все на більш позитивну ноту. Тут жила молода сім'я. Я не знаю, як тут можна сказати, що вони тут жили. Тут тараканів куча. Їх потравили, вони вже подохли, так, тараканчики. Їх тут просто жменями. Не знаю, як так можна було жити. Я знаю, що побачить власниця цього відео. Я не буду казати, хто вона, але я скажу чесно, я в шоці. Це найгірша кімната, взагалі найгірше житло, яке в мене попадалося. Озброївшись водою, різноманітними миючими засобами, довелося майже заливати кімнату побутовою хімією, щоб відмити весь бруд і вбити запах, який там назбирали господарі. Ми відмиваємо і стелю, і відмиваємо обої, шпалери, і миємо стінки, і миємо поли. Це кажеться, начебто, і не багато, бо вона одна кімната, але якщо це почати робити, це дуже багато. Запах я не можу навіть передати вам, це просто ріже очі. Щоб ви розуміли, натяжний потолок, він весь в крапельках від, я не знаю, чи мухи, чи таракани тут бігали. Кімната була брудна і пуста, зараз же тут уже з'явилися меблі, і вона згодом набере повноцінного вигляду для проживання. Ми завезли ось ці меблі, це було дві кроваті, воно таке більш дитяче ліжечко і доросле. Та стінка, так, вони ще з радянських часів, скажімо так, старенькі, але вони в гарному стані. Нічого, помиємо, буде стояти добре. Воно віддали зовсім безкоштовно, але щоб ви розуміли, треба було ще це розібрати і забрати. Забрати не безкоштовно, бо з одного кінця шостки в інший кінець треба поїхати її забрати. Це коштувало 1500 гривень. Ну, це ще не дорого, бо ми робили дві ходки. Машина була повна, повний бус. Помагали нам навіть військові. Вони відгукнулися, і 4 наших військових хлопців, які нас захищають, допомагали заносити. Так як це був 4-й поверх, ще приєдналися сусіди. І також мої волонтери, хлопці, які завжди приходять на поміч, коли мені треба, я їм всім дзвоню. Волонтерка дякує всім, хто донатить та допомагає не тільки придбати необхідну побутову хімію, а всіляко підтримати переселенців. Ваші донати, звісно, були дуже нам потрібні, бо ми купили хімічні засоби. Ще один підприємець відгукнувся сьогодні, подзвонив, запропонував свою допомогу у вигляді. Ми взяли відра, тряпочки, мочалочки, пакети мусорні, тазики, швабри. Ну, так склалося, що кожна сім'я, яка здавала житло, вони хочуть більше грошей. І це зараз дуже такий, скажімо, популярний етап життя. Спочатку ти поселяєшся, платять 1000 гривень, через 2 неділі там вони кажуть, уже слідуючий місяць 3000 гривень, або вже доходить навіть 10. Наразі, щоб облаштувати кімнату повноцінно, треба ще чимало. Це і посуд, і штори, і предмети побуту. За цим усім влада звертається до місцевих підприємців і просто небайдужих людей.